Всім привіт, мене звати Артем Наруто і Юке, забавись. Язма, а ми всі вдома. Давай, і тепер ми продовжуємо грати в ігру Need for Speed Most Wanted. І ми граємо з першим босом Need for Speed Most Wanted. Sony. Sony, да. А от є новий Need for Speed, і він, блін... Мені не йде. Да, не йде, але він такий прикольний, там, щоб виграти боса, треба ще. І там треба ще розбити його машину, і тоді ти получиш. Да, це Need for Speed новий. Он ще тобі показує, а він зверне направо. А чо? Там ж, мабуть, буде з'їзд якийсь. Блін, дурак. Ах, і буде вже. Їде. А це все, все одно недалеко. Тебе бачиш там? А не можна такого просто? Давай. Я не знаю. Тупану, да. О, давай ми його тачку виберемо спеціально. Ну, якщо не вийде, то ми переграємо. Ну, нам ця тачка просто дуже подобається з ним. Класно в управлінні, взагалі вся така. Так, да. Кстати, я б... Ледве класно розкрашено. Ми пробували таку тачку, але там не змогли. Так, да. Ми колись всі тачки вигравали. Там деякі самі перші ми їх, взагалі, ну... Дуже хотіли. Да, продавали їх, ті машини, які нам не подобаються, продавали. Бо є кращі машини за якісь там Lexus. Да, і там. Так. А взагалі-то цього Sony, якщо чесно, дивіться, він деколи комп'ютер, типа, дивіться, це ж не Sony, це ж не справжній ігрок, а... Та жалко, можна посидіти в... Блін! Надо заново. Да. Все, граємо заново. Так. Я щось там хотів. Так, то так. Ай. Так, давайте іграти. Так, лишайся ззаді. А може і зараз я лишуся ззаді. Точно не зараз, а точно, бо я вже і так ззаді. Ну да, блін. Та ти його вже не пінь. Йо-моё, він тут завжди вдаряється, на це щось він не вдарився. Да, жалко. Да, я щось... Тупанув? Угу. Так, ну все, він от трохи вже гальмує. Да, і ми будемо мати над ним преимущество. Да. Блін, йо-моё. Йо-моё. Не бійся. Да, не бійся. Я якраз виїжджаю, а тут машина їде. Да, блін. Це не пакосник. Да. Зараза. Диви, я зараз його обжену. Постараюсь. Да. Ой-ой-ой. Блін, він мене пере. Так. Так. Може ми зараз після... А ти представляєш? Будемо знімати Майнкрафт, так ми достроїмо мій дом. А в тебе на телефоні будемо знімати? Ні, давай тебе на планшеті. Йо, що я зробив? Аня, все правильно. Я завжди тут. Як тут? Йо-моё, в мене кінчається зараз. Та ладно, все равно я... Нічого, не дрефтити. А що це за ігра ти граєш, а? Ну я там скачав був. А що тут робити? Тут треба, типу, лічити. Ну ти скажеш про. А я чого... ладно, не про це аж зараз будемо говорити. Це зовсім не по ігрі. Сьогодні ми зняли дуже багато відео, дуже багато ми сьогодні зняли, і викладемо їх, виклали їх в YouTube. Да.
Вообще сегодня мы дуже, я не знаю, может что-то вообще дуже. Шесть видео ты снял такого. О, він врізався той Соні. Все-таки вже не ми врізаємося, він. Да, і, блін.